Шановні громадяни України, дорогий український народе, 120 днів тому Росія почала проти нас повномасштабну війну. 120 днів Україна та її народ героїчно захищають свою землю і свою свободу. Протидіють одній з найбільших армій світу – агресору, чиє населення більше від нашого у 3 рази, а площа майже у 30. Тому кожен із 120 днів нашої боротьби є історичним, але цей день особливо. Україна офіційно отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Про рух до Європи і стратегічне значення цього курсу ми чули багато заяв від багатьох політиків протягом багатьох років. Ми не політики, у нас немає багатьох років, тож ми перейшли від заяв до справ. Від мрій до дій. І 28 лютого Україна подала заявку на членство у ЄС. На Банковій, в Офісі Президента України, посеред укріплень та мішків з піском, в паузах між сиренами повітряної тривоги, ми підписали відповідний документ. Чимало хто сприйняв це скептично, а шанси України вважав примарними, але всі ми об'єднались. Об'єдналась Україна, і світ побачив нашу унікальну рису. Чим більше в нас не вірять, тим краще в нас виходить. Замість тисячі слів, тисячі гасел про рух до ЄС, ми заповнили тисячі сторінок опитувальника Європейської комісії. Те, на що інші країни витрачають декілька років, ми зробили за кілька тижнів. На саміті у Брюсселі лідери 27 країн-членів ЄС ухвалили офіційне рішення. Україна отримує статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Я хочу сьогодні максимально чесно, чітко, розгорнуто і зрозуміло для всіх дати низку відповідей. Заповнити наш опитувальник. Людською мовою розповісти, що саме сталося і чому це так важливо. Що це означає для нас і що це означає для України? Що це означає і що дає Європі? Що буде далі? Що ми будемо робити? Чого від нас очікувати партнерам? Чого очікуємо від партнерів ми? Чого ми очікуємо від вас, як суспільство? І чому у нас з вами все точно вдасться? Перше. Статус кандидата – це не просто нова сходинка. Це нова вершина. Не новий абзац, не нова сторінка і навіть не новий розділ. Це новий том у історії європейської інтеграції України, який ми почали писати сьогодні. І від сьогодні ця книга не має інших варіантів завершення, окрім одного. Україна в майбутньому стане членом ЄС. Від сьогодні це закріплено на офіційному рівні. Статус кандидата – це обов'язковий етап, який проходили більшість країн. Це точка неповернення. Це не просто нова назва чи нова вивіска. Це новий статус і новий імідж. Сьогодні визнано, Україна не місток, не подушка між Заходом і Росією, не буфер між Європою і Азією, не сфера впливу, не сіра зона, не транзитна територія, не прикордоння між орками та ельфами. Україна – це майбутній рівний партнер для щонайменше 27 країн ЄС. Статус кандидата до Європейського Союзу – це визнання наших з вами досягнень, установлені зрілого, демократичного європейського суспільства. Міцності наших інституцій, які продовжують ефективно працювати навіть у часи повномасштабної війни. Це потужний політичний меседж. Його почують і солдати в окопах, і кожна сім'я, яка була змушена тікати від війни за кордон. І кожен, хто допомагає наближати нашу перемогу, але почують його і в бункері. Ми не можемо змінити географію. Росія і далі буде нашим сусідом, але це рішення змінило історію. І в цьому випадку історія перемогла географію. Позаду нас колона Магдебурзького права. Вона встановлена на місці, де Володимир Великий охрестив Київську Русь Україну.
1000 років по тому ця колона укріплена захисними щитами від російських куль і снарядів. Це красномовний символ, як хочуть знищити нашу культуру, нашу віру, наше право, нашу історію. Але історія переможе. Майбутнє переможе. Україна переможе. Статус кандидата – це висока оцінка ринкових перетворень, завдяки яким ми інтегрувалися до економіки ЄС, у енергетиці, у цифровій сфері, у митниці, у транспортних перевезеннях та інших ключових галузях. Це нові перспективи та нові можливості для України. Доступ до нових програм фінансової підтримки ЄС. Це нові інвестиції, нові проекти, нові робочі місця, а також підтримка повоєнного відновлення. Відтепер наша держава не лише буде переймати європейський досвід, але й зможе впливати на формування галузевих політик Євросоюзу. Віднині процес інтеграції України до ЄС став незворотнім. Відтепер за Україною юридично закріплено місце в європейській родині, а відносини між нами і ЄС переходять від політики сусідства до політики розширення. Ще простіше – у площині не політичних, а людських відносин. Отримання статусу кандидата – це заручений, серйозний крок у взаєминах України і ЄС. Це не просто дружба, не симпатія, а твердий і офіційний намір стати в майбутньому одним цілим – у ближчому майбутньому. А вже від сьогодні Україна зможе залучатися до роботи окремих органів та нових програм ЄС, доступ до яких обмежено для третіх країн. Сьогодні ми позбулись цього принизливого визначення. Україна ніколи не була такою за сутністю, але офіційна термінологія називала нас саме так. Ми позбулись цього. Ми не третя країна, не десята, не сота. Ми майбутній член Європейського Союзу. Сьогодні важливий день. Ми чуємо оду радості, але не ейфорії. Попереду дуже багато роботи. Кожного на своєму місці. Згуртованість всіх гілок влади та суспільства. Наш ключ до успіху. Попри війну, ми продовжуємо втілювати законодавства, норми та правила ЄС у всіх сферах життя. Уряд розробить відповідну дорожню карту. Наступні кроки відомі. Ми маємо рекомендації Єврокомісії. Від Верховної Ради України очікуємо схвалення в пріоритетному порядку євроінтеграційних законів від всіх вас високої громадської свідомості, відданості нашим цінностям і усвідомлення того, що ніхто не збудує нам європейську Україну, окрім нас. Я хочу зробити акцент на дуже важливому моменті. Ми змінюємо Україну для себе і тільки, а не для когось. Ми втілюємо реформи не через чиїсь вимоги, а через власні переконання. Україна прагне не приєднатись, а повернутись до європейської родини. У 2014 році український народ відстояв і захистив своє європейське майбутнє, але обрав його набагато раніше, бо демократія і народовладдя існували тут понад тисячу років. Тисячу років тому. У часи Київської Русі, коли народ долучався до вирішення важливих питань навіччя, права людини, життя людини були цінністю. Ще тисячі років тому Київська Русь чи не єдина середньовічна держава, де не існувала смертної кари. 700 років тому тут існувала поширена правова система місцевого самоврядування. 700 років міста України вже мали Магдебурзьке право. Історики кажуть, кордони Європи – це околиця останнього східного міста, яке має Магдебурзьке право. Далі сходу України воно не прижилось. 500 років тому наші предки самі обирали своїх лідерів – гетьманів, запорізьких, кошових отаманів. Призначав не король, не цар, не бояри, знать чи аристократія, а вільним і рівним шляхом обирали всі козаки. Століттями наш народ відданий принципам толерантності і поваги. На нашій землі у мирі і злагоді жили і живуть сотні національностей, сотні національних спільнот,
і представники всіх релігійних конфесій. Сьогодні Україна воює за свою свободу, і ця війна почалась саме тоді, коли Україна заявила про право на свою свободу, на свій вибір свого майбутнього. Ми бачили його саме у Європейському Союзі. Як би дехто не переконував, що ми нікому там не потрібні, і щасливе завтра для України, можливо, у зовсім іншому Союзі під назвою «таможений». І як би не дивувалося, що українці віддають перевагу волі, а не дешевому газу. Ми обрали шлях. Шлях, який визначив наш народ, а не чиясь влада. Який обрав Майдан, Майдан Незалежності, а не Червона площа. Шлях, за який боролась революція на граніті у 90-му, стояла на барикадах помаранчева революція у 2004-му та віддала життя Небесна Сотня під час Революції Гідності у 2014-му. Саме тоді голос України пролунав найгучніше. Саме там ми твердо обрали свій шлях. Саме через це на ньому постала Росія, яка анексувала Крим, окупувала частину Донбасу, а згодом почала повномасштабну війну проти всієї України. І саме тому це рішення ЄС має таке важливе значення і мотивує нас, мотивує і свідчить. Все це потрібно не тільки нам. Заявивши про бажання йти до Європейського Союзу, сьогодні ми нарешті чітко почули. Ми на вас чекаємо, ми раді вам, ми хочемо вас бачити як повноправного члена нашої родини, а отже, все це було немарно. І наша боротьба триває недаремно. Україна об'єдналась по-справжньому. Україна б'ється по-справжньому. Україна точно переможе по-справжньому. Україна, Європа, світ, людство. Слава Україні! Героям слава!